Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Сьогодні у нас на огляді обігова пам'ятна монета Румунії, що присвячена господарю Валахії, Трансильванії та Молдови, який на короткий час об'єднав під своєю владою всі три Дунайські князівства. І це 100 лей, присвячені Міхаю Хороброму. Тож від вас вподобайка та підписка, і будемо починати. Румунський лей – офіційна валюта Румунії, назва якої походить від нідерландської монети Лаувендалдер, що проникла на Балкани та в Румунію і Молдову у 17 столітті. На монеті було зображено лева, через що мешканці Румунії та Молдови називали її леями, а мешканці Болгарії – левами. Таку назву і отримали валюти цих трьох країн. У 1593 році Міхай Хоробрий був визнаний турецьким султаном Мурадом III господарем Валахії. У 1594 році під час Австро-турецької війни 22-річний князь Трансильванії Жигмонт Баторі розпочав переговори з Міхаєм Хоробрим та з молдавським господарем Араном Тираном. Усі три князівства – Трансильванія, Валахія та Молдова – перебували залежно від турків, але збирались перейти на бік Габсбургів. У 1959 році Жигмонт запросив Міхая і Арона в Алба-Юлію для укладання договору. Згідно його планам, обидва вони повинні були стати його васалами, після чого їм було б обіцяно військову допомогу в боротьбі проти турків. Арон відмовився їхати і поплатився за це. Дуже скоро він повалений гетьманом Стефаном Разваном, який зайняв його місце. Міхай же надіслав посольство, члени якого підписали договір 20 травня 1595 року. Трохи пізніше, 3 червня 1595 року, договір підписали посли нового господаря Молдовії Стефана VIII Развана. Міхай Хоробрий згодом стверджував, що його посли перевищили свої повноваження. 21 серпня 1595 року величезна, приблизно 100-тисячна турецька армія, якою командував сам Великий Візир, форсувала Дунай і рушила на Бухарест. 23 серпня 1595 року Міхай Хоробрий, який командував дуже невеликими силами, перегородив шлях туркам біля села Келегуріні між Джурджу і Бухарестом. Завдяки мужності військ Міхая та його полководницькому таланту у битві при Келегуріні здобута була важлива тактична перемога, що зміцнила дух волохів. Проте турецьке військо, хоч і зазнало тяжких втрат, знищено не було і залишилося грізною силою. Міхай відступив на північ, залишивши Бухарест, який без бою був зайнятий турками. Задовольнившись цим успіхом, турки, які не вважали Валахію головним театром військової кампанії, продовжили похід і незабаром міцно зав'язли у боротьбі з Габсбургами біля Угорщини. Дочекавшись цього моменту, Міхай Хоробрий, об'єднавшись із трансильванським військом під командуванням Іштвана Бочкаї, взяв Тирговіште, Бухарест та Брейлу. На деякий час вся Валахія виявилася звільненою від турків. У той час, як положення Міхая Хороброго зміцнилося, його формальний сюзерен Жигмонт Баторі 23 грудня 1597 року уклав ганебний договір із імператором Рудольфом II. Жигмонт обміняв Трансильванію на Опольське князівство, герцогство у Сілезії, титул князя Священної Римської імперії та щорічну пенсію у 50 тисяч талерів. Однак Рудольф II не поспішав із компенсацією. Ошуканий Жигмонт 20 серпня 1598 року таємно повернувся у своє князівство і вигнав представників Габсбургів, а потім успішно відбив вторгнення турків. 29 березня 1599 року Жигмонт передав владу на Трансильванію своєму двоюрідному брату Андрашу. Така зміна влади в Трансильванії була прихильно прийнята імперією Османа і Річчю Посполитою, але викликало невдоволення в стані антитурецької коаліції. Підсумком було вторгнення до Трансильванії об'єднаних військ Габсбургів та Міхая Хороброго. Під командуванням імператорського генерала Джорджа Баста ці війська здобули перемогу над армією Андраша та князем Трансильванії став Міхай Хоробрий. Політика молдавського господаря Стефана Развана, який визнав себе васалом Жигмонта Баторі, викликала конфлікт із Річчю Посполитою. Торішнього серпня 1595 року поляки вступили до Молдови, вигнали Развана і посадили на престол Єремію Мовілу. У травні 1600 року Міхай Хоробрий, на той час уже прославлений перемогами правитель двох князівств Валахії і Трансильванії, з 17-тисячним військом вступив проти Єремії Мовіли, за якого було 15 тисяч молдавських солдатів і 3 тисячі поляків. При зближенні з волоським військом молдавани підняли повстання, і до бою справа не дійшла. Єремія Мовіла, що втік, сховався у Хотинській фортеці.
Так під владою Міхая Хороброго опинилися всі 3 дунайські князівства. Він став іменувати себе господарем Валахії, Трансильванії та всієї молдавської землі. Аверс монети досить стриманий. По центру великим шрифтом розміщено номінал та назва валюти – 100 лей. В обрамленні з 2 боків оливковою та дубовою гілками, з 9 листками на кожній. Внизу між черенками гілок розміщено рік карбування – 1994. На реверсі монети в центрі розташован бюст князя Міхая Хороброго. Зліва по колу його ім'я – Міхай Вітязеул. Та справа по колу назва країни – Румунія. Монета виконана зі сталі з нікелевим покривом, вага 8,8 грами, діаметр 29 мм та товщина 2 мм. Гурт монети з написом вигравіювано тричі назву країни – Румунія, що відокремлено 3 зірками, одна від одної. Тираж складав 125 мільйонів екземплярів. Швидким успіхом Міхая Хороброго в об'єднанні країни було завдано нищівного удару Річчю Посполитою вже за кілька місяців після приєднання Молдови. Нездійсненню його планів сприяло те, що він не знайшов підтримки серед молдавських і трансильванських феодалів, які побоювалися, що об'єднання під головуванням Валахії призведе до посилення влади волоського боярства і до применшення їхнього власного впливу. Магнати Трансильванії, у змові з якими знаходилося і молдавське боярство, рушили своє військо на Валахію і 18 вересня 1600 року здобули перемогу у битві з військом Міхая Хороброго при Міреслау. Втративши все, Міхай вирушив до Відня та Праги просити допомоги у імператора Рудольфа. Отримавши корпус імператорських військ на чолі з генералом Джорджіо Бастом, Міхай повернувся до влади у Валахії. Проте закріплення Міхая Хороброго у Трансильванії не входило до планів імператора. Генерал Джорджіо Баста організував змову, внаслідок якої Міхай Хоробрий був убитий неподалік Турди 9 серпня 1601 року. Ось така цікава особа увічнена на цій монеті. Напишіть в коментарях, які цікаві монети Румунії зустрічали ви. А якщо сподобався огляд, обов'язково ставте вподобайку та не забувайте підписуватись на канал. А ми будемо чекати вас в нових випусках. До зустрічі!